День Злуки, єдності і соборності України відзначаємо нині. І сьогодні я б хотіла присвятити програму тому, що потрібно робити, коли в Україні запанує мир, коли наші герої повернуться додому. І що робити для того, аби страшні події ніколи не повторилися. Повоєнна реабілітація, психологічна допомога військовим та їх рідним, патріотичне виховання молоді – все це буде темою нашої програми нині. Тож залишайтеся з Галичиною. Сьогодні моїм гостем буде воїн-десантник 80-ї аеромобільної бригади, який приїхав на ротацію. Ми маємо щасливу нагоду поспілкуватися з ним. Звуть його Віктор Павлів. І не тільки, і не стільки про військові дії ми будемо говорити з ним сьогодні, але й про те, що потрібно робити, аби після перемоги наша країна була монолітною і справді українською. В мирному житті Віктор – вчитель і тренер з бойового гопака. І якщо б 23 роки української незалежності хлопчики на сході України не продовжували грати в совєтську зерніцу, а займалися з такими тренерами, як Віктор, то жодна телепропаганда на них не подіяла б. Вікторе, вітаю перш за все в ріднім краї, так, в першу чергу. Вітаю з тим, що маєте можливість перепочити вдома з рідними, ну і в нашій студії, в нашій програмі. Коли навчалося молодих хлопців в військовій справі в школі, коли навчалося молодих хлопців бойовому гопаку, чи були тоді думки, що це їм доведеться так швидко, що це взагалі може бути прикладним, ота військова справа, котру вивчалося в школі? Дійсно, коли викладалося, коли навчалося бойового гопака, плюс викладання до призовної підготовки в школі, в принципі, була думка про таке, але не настільки ми думали, що воно так швидко то все буде, і що дійсно прийдеться це все застосовувати, всі навики в практиці. Ну, зараз, скажімо так, ну, навики в практиці, можливо, не всі ті навики і давалося при навчанні, бо вже розмовляли ми перед ефіром, що насправді воювати хлопці вчилися за оцей час, коли воювати довелося. Навіть на полігоні того не навчиш, що... Коли було навчання в школі, дійсно програма, вона застаріла. І я думаю, що зараз Міністерство освіти, Збройні сили України переглянуть цю програму, все-таки відновлять до призовну підготовку, подивляться на війну, яка зараз йде на Сході. Це зовсім інша війна, це ніж 40-ві роки, 41-ші. От, і зроблять програму підготовки кращу, яка відповідає сучасним вимогам ведення бою, які є сьогодні. Є вже практики, на жаль, котрі можуть підказати, що так з так, практики. Зараз є практики, зараз дуже багато викладачів, тому що ми бачимо, що на Східній Україні це не тільки військові строчники воюють і контрактники, а дуже багато є мобілізованих, і є людей з вищими освітами і викладачі зі школи, директори шкіл, є сільські голови, є депутати міських районних рівнів, також є викладачі вищих навчальних закладів, які, от я спілкувався, готові потім, коли це все закінчиться, дай Бог, щоб воно швидко це все закінчилося, знову вернутися в освіту і передати ці всі знання молоді, ну, хай вони знають. Ну, бо бачиш, насправді, коли... Ну, можливо, чоловіки, вони по-іншому це бачать. Для мене, насправді, в юності видавалося, що армія, світ стає настільки такий демілітаризований після розвалу Союзу, після припинення Холодної війни, нам там всім, так всім видавалося. І колись я спілкувалася із кадровими військовими, котрі казали, що навчання, у них Росія жодного разу не розглядалася як потенційний ворог. Тобто, в принципі, для наших, чи кадрових військових, чи, мабуть, і десь і в школах, і в університетах, не розглядався як реальний противник, власне, Російська Федерація. Ми сьогодні спілкуємося в День Соборності України, воювати доводиться на її сході. І наскільки та єдність зараз там є, наскільки змінюється, можливо, ставлення все-таки місцевого населення до української армії, бо ми розуміємо, наскільки складно змінити це ставлення після тієї масованої інформаційної атаки, яку вони пережили ці люди. Дійсно, зараз з нашим перебуванням на Сході, з нашою роботою з місцевим населенням, тобто в них міняється свідомість і погляд на українську армію. Тобто вони в нас бачать не загарбників, як їм було зроблено пропагандою російським ЗМІ, а вони в нас бачать визволителів.
Тобто, вони починають дійсно це вже розуміти і усвідомлювати. Так, вони вже тепер починають розуміти, вони порівнюють те, що зараз робиться в Донецьку, як поводяться з собою ті окупанти, які прийшли на нашу землю, як поводяться наші українські військові. Тобто наші українські військові не хамлять людям, вони розраховуються в магазинах, в таксі. Тобто вони все поводять як нормальні цивілізовані люди. Нормальні цивілізовані люди, як це належить українським солдатам, українським офіцерам. Тобто вони поводяться достойно. Тобто багато хто допомагає і місцевим, і тим же ж біженцям, навіть особисто. І ми допомагали і продуктами, і харчами, і транспортом. Це все забезпечували, були такі варіанти. Чим далі триває ця війна, тим більше ми бачимо, що це війна з сусідом. Так, зараз оцінює ситуація, яка зараз є на сході. Тобто ми вже бачимо, що сепаратизм, той, який це все починалося, воно вже перейшло в більш таку, дійсно, це вже війна. Тобто це вже не сепаратизм, тобто вже свої речі треба називати своїми іменами. Але чомусь в нас донині бояться в верхах назвати це слово війна. Тобто не сепаратисти, а найманці є противником так, української армії. Так, зараз на сході дуже багато, це вже є найманці. Тобто і Росія зараз зробила, вони спочатку робили ставку на сепаратизм, на своїх. Вони вважали східних. Просто, що напевне, що це спрацює в сильнішій мірі, можливо, ніж воно сталося. Так, так. Тобто вони думали, що воно спрацює, що схід піде на центр, на захід, вони прийдеться стовпнути схід і захід чолом. От, але тобто вони, так як бачать, прорахувалися, тобто все-таки Схід не зробив того, що вони планувалися, після чого дуже багато було введено російських військ. От. І після втрат регулярної російської армії, тобто зараз вони більше ставку ставлять на найманців, на бойовиків. І найманці ті, які взагалі не обізнані з тим, що тут насправді відбувається. Тобто вони приїжджають, як розказують і військові, і в тому числі і від вас я чула, що в них відкриваються здивовано очі, бо вони їхали, виявляється, воювати з якимись бандами. А тут не банди, тут армія воює за свою державу. Дійсно, буває, що дуже шкода, тому що вони не обізнані, то з ним розказують, що вони їдуть воювати з терористами, з бандитами, якимось бандерами. І стають на сторону терористів насправді. І коли вони приїжджають, вони стають терористами, тобто вони навіть цього не знають, що вони є терористами. І аж коли вони вже бачать регулярну армію, йдуть, і тоді вони вже усвідомлюють, куди вони попали, але для більшості це вже такий летальний випадок, зрозуміти. Прозвучала така фраза, як свідомість міняється у місцевого населення. Взагалі, щоб змінилася свідомість, мало, мабуть, місяців і навіть років. Мусить покоління виховуватися в тій свідомості. І от мені видається, що насправді те, що робили в Західній Україні такі люди, як ви, такі люди, як пластуни, такі люди, котрі брали з того найменшого хлопчика і будували в його душі Україну, і будували усвідомлення, що ти є захисник своєї держави, що це твоя країна. І вона має от такі кордони, і вона вся є цілісна. Для мене було десь шоком дізнатися, що виявляється на Сході, навіть в часи Незалежної України, була така гра совєтська, як зарніця. І коли наші хлопчики ходили на бойовий гопак і молилися Господу Богу, щоб благословив їх на бій за Україну, то там ці всі радянські речі, ще вироблені радянською пропагандою, вони жили, виявляється. Як з цим, як змінювати от з практики роботи з молоддю, з дітьми, як це можна змінювати? Дійсно, зараз треба з молоддю, щоб попрацювати, це треба все-таки змінити освіту. Тобто, дозвольте, зараз на даний час є наша українська військово-патріотична гра «Сокіл Джура», яку пропагують, яку ми довгий час, навіть я їжджу туди як інструктором працювати, запрошують. Тобто на Схід нас не пускають туди. Дуже важко з цією грою військово-українською, патріотичною там пробитися. Тобто вони ставлять альтернативу, та ви кажете, це зерніця. Тобто вони кажуть, це наше, це зерніця, це було тут. Ніякої. Тобто в будь-якому разі такі зміни і такі речі повинні робитися десь глобально зверху, так? Через заклади освіти. Так, тільки ініціативою добровольців нічого не станеться. Ні, на добровольчих, тобто, коли тебе не допускають до молоді, до тих дітей, щоб з ними попрацювати, щоб, наприклад, зробити їм навіть на тому ж сході якісь табори,
навчальні, вишкільні, такі патріотичні, щоб було спілкуватися, попрацювати з дітьми, їм розказати, хто і хто, які це навчання. Тобто все рівно це треба, дозвіл буде отримати від місцевих влади і влади згори. Пригадую собі ті навчання, ті таборування, котрі були тут в нас, і так трішки повернемося в мирний час, який мав би бути, от якби він був в цілій Україні, я кажу такий, то й війни б не було. Ті діти з маленьких, от як працювалося вам з найменшими? Тому що зрозуміло, коли вже хлопчаки десь можуть і фізичну силу якусь мати більшу. А як от працювали з маленькими? Я знаю, що навіть табори робили для найменших ви. Ну, з найменшими воно завжди цікаво, тому що це маленькі, вони ще не обізнані та й в світі, вони як губка, вони сприймають все, що починається, що їм дається. От, і дуже приємно працювати з дітьми. Це маленька губочка, яка впитує те, що ти йому закладаєш. А такого острогу, що малі діти не витримають якихось там труднощів, скажімо, так, військово-польового табору, в який ви їх занурювали? Тобто це треба було і в наметах спати, і десь дуже багато чого, самому собі давати раду в чому? На це наші табори, вони розраховані. Це є природній відсів діточок. Тобто, тому там, наприклад, знаєте, у бойовому ПОКУ є 4 напрямки. Тобто є оздоровчий, вкерно-мистецький, спортивний, бойовий. От, тому табір він показує, от іменно в таборах, в природі, коли ти відбираєш дитину від батьків на 2 тижні, завозиш її в екстремальні умови, де ні світла, ні комп'ютера, ні інтернету немає, що ні мама. Що найгірше іноді, так. Так, і воно стоїть в шоці, що за тою їдою треба постояти в черзі, а щоб її спожити, її ще треба приготовити під наглядом старших. От, потім піти за собою, помити ту тарілку, потім постирати, поприбирати, потім підтримати порядок в наметі, плюс дуже це режим. Я собі уявляю, яких ви золотих хлопців привозили мамам з тих таборів. Батьки нам дякували, то вони були в захваті, то на місяць-півтора вистачало тої дисципліни. То зранку, кажуть, діти, підйом, зарядка, все, умивання в холодній воді, застеляння ліжка, прибирання. Каже, приходять, каже, навіть дуже батькам було приємно, коли діти поїли, подякували. І багато хто з дітей залишалося традицією, це завжди перед харчуванням, перед їдою молитися. Так, як це має бути. Взагалі, ми зараз говоримо про якісь такі дисциплінарні речі, так, що діти чемні, але бойовий гопак, і не тільки бойовий, взагалі гопак, от всі ті напрямки, про котрі сказано, це і своєрідна ідеологія. І, власне, сьогодні в світлі оцих всіх подій хотілося б більше заакцентувати на ідеології. От на цьому виховному моменті, на що, на якусь історичну, так, історичний напрямок більше робився акцент. Як от виховання відбувалось, окрім молитви? Крім молитви, дуже багато, можна сказати, Україна – це найбільша держава в світі своєю історією і філософією. Тобто виховання виходило від Трипільських, Київської Русі, потім козацтво, УПА до сьогоднішнього дня. І зараз дійсно от ми написали нову, Україна написала нову історію, тобто новітню історію 21 століття. Це ці майдани, які проходять, ця війна, це є нова. І тому зараз буде робота з істориками, що як вони це все покажуть, наскільки воно буде використовуватися для виховання молоді. Тому зараз нові програми, ми вже сидимо, ми вже пишемо нові програми виховання вже на нове покоління, тобто новий розділ ми вже включаємо. Ця ситуація, ці майдани, це війна. Україні бракувало героїки. В літературі бракувало героїки, в кінематографі вона була відсутня. Да. І, на жаль, чомусь треба було аж таких трагічних подій, аби ці герої з'явилися. Чому ми не вчилися на героїці навіть козацтва? Дійсно, дуже лубочно все було, дуже шароварно. Дуже шкода, та якщо взяти нашу історію, ті навіть ще донині живі ті упівці, то дуже можна було зняти великі фільми. Тобто багато зробити це завдяки кінематографії, тобто про кіно, про своїх героїв. Тобто не потрібно дочікуватися це з новин, бачите, з каналів, що от є герої, там зробили то. Тобто зараз треба це робити фільми, навіть взяти так, як Росія робить. Тобто, бачите, у нас де війна, вони вже роблять фільм, що завдяки їм вони Сімферополь визволили, що от, і вже всі актори знімаються в фільмах, і це вже пропагується.
вже документальні художні фільми знімаються. Ну, тобто, кому воювати, а кому, хто не воює, робити те, аби та війна якнайшвидше закінчилась і ніколи не повторилася. Тому що, насправді, я думаю, що і вам хотілося б повернутися в те мирне русло і знову працювати з дітьми, і знову навчати їм. Тим більше, що зараз, мабуть, тих знань і вмінь побільшало. Дійсно, хочеться, щоб вже це все закінчилося, щоб вже знову весна, літо, з нас все цвіло, щоб знову наші табори, і щоб менше лунали ці вже звуки там, війни, слова війни, щоб вже перестали сім'ї плакати, втрачати своїх рідних, батьків, братів, сестер. Тобто знову хочеться цього мирного життя. Поруч з вами, там, хто вони ці люди, які вони? Я розумію, що десь інше сприйняття жіноцтва, бо знаю дівчат і волонтерок, і от з фронтовим вертепом їздили, вони в такому комусь дуже навіть ейфоричному захваті. Ви бачите, можливо, якось реальніше це. І друге запитання відразу в ту ж тему. Ваші вихованці, де вони зараз і чи є хтось із них там на Сході? Дійсно, там, коли ти переїжджаєш, от зона АТО – це інше життя. Тобто це дійсно інше життя, ти туди вник, і не для всіх воно дано. Тобто зі мною воюють дуже багато людей, Східна, Центральна Україна, командування у нас різних від всієї України, різні командування. І приходиться з кожним по-різному працювати. Є люди, які готові. Готових видно зразу. Тобто ті, які прийшли військово-патріотичні табори, які завжди займалися туризмом. Тобто змогу жити в тих блендажах, окопах, в наметі, харчуватися, там, собі зробити їду, нема проблем. Тобто ті, які були трошки не готові з тим ваші, тобто приходиться трошки їм допомагати в тому виживанні робити це все. А щодо вихованців? До вихованців мені приємно, дійсно, що моя праця, яку я стільки років робив, що вона не пропала даром. Тобто я сьогодні в своїй ж бригаді з двома своїми учнями, якими я викладав до призовну підготовку, тобто ми приймаємо участь в антитерористичній операції. Також в мене багато є моїх учнів Національної гвардії, морській піхоті, які мені телефонують. Навіть от коли в мене мій учень був ранений в морській піхоті, і перший дзвінок комусь зробив, це зробив він мені. Таке: Віктор Іванович, в мене проблема, я ранений, допоможіть. І це він боявся батькам подзвонити. Я тільки хотіла сказати. Так, і мені прийшлося підключати своїх друзів, волонтерів, які його зустрічали, супроводжували, тобто йому допомагали лікарствам, грошима. От ідуть. От приємно, знають, мої вчителі теж там є, де я навчався в фізкультурному коледжі, теж воюють. Ой, ну насправді я не знаю, чи сказати це приємно, чи сказати на жаль. Бережи вас всіх Бог. І повертайтеся до нас, будь ласка, бо ви знаєте, як ми вам тішимося і як ми хочемо, щоб ви нарешті були тут. Повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живий. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Головне, повертайся до мами, десь там сивіючи завидно колом. Матері дужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся.
повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся, живи. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся, живи. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитинську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живи, повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся, живи. В дзеркалах
будуть твої діти, країна, серце з тобою, рідна земля, тобі віддані ми, твої діти, країна, серце з тобою, рідна земля. Україна єдина, моя батьківщина, Карпат до степі, дорога твоя, з тобою навік, твої діти, країна, наша доля з тобою, рідна земля, з тобою навік, твої діти, країна, наша доля з тобою.